Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 621. Число 1086 треба розкласти на три доданки. Таким чином, щоб перший доданок був на 267 більший за другий, а третій дорівнював би сумі двох перших. Знайдіть ці доданки. Ми бачимо, що завдання дуже складне перед нами стоїть, тоді, звичайно, ми будемо вирішувати його за допомогою рівняння. І так, зазвичай у рівнянні за x беруть найменшу величину. Треба нам подивитися з вами і подумати, який з доданків у нас буде найменший. І так, третій, оскільки третій дорівнює сумі двох перших, він уже не буде найменшим. А про перший, другий сказано, що перший доданок був на 267 більший за другий. Отже, другий був за нього на 267 менший. Це означає, що другий у нас найменший. Тоді нехай x це буде другий доданок. Тоді, що ми можемо сказати про перший доданок? Він на 267 більший за другий. Тобто це буде цей буде x плюс 267. Давайте навіть у дужки ось це так візьмемо. Це у нас перший доданок. А про третій відомо, що він дорівнював би сумі двох перших. Тобто перший у нас x додати 267 і додати ще другий доданок, тобто x. Ми можемо трохи спростити. X плюс X це дорівнює 2X і плюс 267. Це у нас третій доданок. Всі доданки ми позначили, тепер можемо скласти рівняння. І так, доданки, тобто нам треба все це додати. І так, перший доданок у нас X плюс 267. Другий доданок це X. І третій доданок – це 2х плюс 267. Я ніде не ставлю дужки, оскільки у нас скрізь іде дія додавання, тобто дія першого ступеня, і немає різниці, в якому порядку ми будемо виконувати це додавання. Також, якщо б це десь був би мінус, ми могли б ще подумати, тому що від цього залежить, яке число, від якого ми будемо віднімати. А оскільки додавання, то ми просто можемо навіть про це не думати, без дужок все записувати. І так, і вся ця сума повинна дорівнювати числу 1086. І так, починаємо спрощувати. У нас є x, x і 2x. Тобто 4 рази воно додається, так? Це буде 4х. Додати 267 плюс 267. Це буде 534. Дорівнює 1086. Одразу скільки буде х, ми не зможемо знайти, тому ми беремо 4х як невідомий доданок. І так, 4х це у нас невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми, тобто 1086, відняти вже відомий доданок 534. Давайте це зробимо у стовпчик. Відняти 534. Не забуваємо писати одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. 6 відняти 4 – це 2, 8 відняти 3 – це 5, і 10 відняти 5 – це 5. Отже, 4х у нас дорівнює 552. Тепер вже можемо знайти х як невідомий множник. Так, 4 помножити на х. Х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 552 поділити на відомий множник. Це 4. І так, давайте поділимо у стовпчик 552 поділити на 4. І так, 5 поділити на 4 беремо по одному. 5 відняти 1 помножити на 4 – це 4. В остачі у нас одиниця. Зносимо наступну цифру – це 5. 15 поділити на 4. Так,
це будемо брати по 3, так? Тому що якщо ми візьмемо по 4, це вже буде 16 багато. 4 на 3 – це 12. Віднімаємо, в остачі отримаємо 3. І зносимо останню двічку, 32 на 4. Ділиться без остачі 8. Відняти 32, в остачі 0. І так, x у нас дорівнює 138. Це ми знайшли, що ми позначали за x, це другий доданок. Тепер звідси знаходимо перший і третій. І так, перший у нас x плюс 267. Тепер замість x ми підставляємо 138. 138 додати 267. Давайте, щоб не помилитися, також будемо додавати у стовпчик. 138 додати 267. 8 додати 7 буде 15. 5 ми пишемо 1 сюди. 3 плюс 6 – 9 і 1 – 10. 0 записали 1 сюди. 1, 1 і 2 – це 4. 405. І так, 405 – це в нас перший доданок. Так, і знаходимо тепер третій доданок. Підставляємо у вираз 2x додати 267, замість x також 138. І так, дорівнює. 2 помножити на 138. Це 276. 276 і додати 267. Дорівнює. Давайте порахуємо у стовпчик 276. Додати 267. 6 додати 7 – це 13. 3 пишемо, 3 помітили. Знову 7 плюс 6 – це 13 і 1 – 14. 1 помітили. І тут буде 5. І так отримали 543. Це у нас уже третій доданок. І так, всі три доданка ми знайшли. Давайте перевіримо, чи правильно ми їх знайшли. Треба, щоб коли ми їх додамо, ми отримали суму 1086. І так, перший у нас доданок становив 405, другий у нас був 138 і третій у нас 543. Додаємо. 405 плюс 138. 5 плюс 8 – 13. 3 пишемо, 1 помітили. Тут 4 і тут 5. І тепер 543 додати 543. Можна було вже не писати стопчик, але нехай буде 6, 8 і 10. Отже, дійсно сума цих доданків дорівнює 1086. Отже, ми знайшли правильно їх. Пишемо відповідь. І так, 405, 138 та 543 – це наші шукані доданки. Ось і все завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи в соціальних мережах. Дякую за увагу!